Володимир Сосюра. Любіть Україну, як сонце любій, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості ми. Любіть у годину негоди, любіть Україну, у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її, солов'їну, без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні, у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, у багнетах, що в дні пробивають нам путь до весени світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все де загинув. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчина, як небо їй голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.